Tam idziemy teraz w stronę Muzeum Rakietnych Wojsk Strategicznego Przeznaczenia, czyli to jest taki muzeum broni nuklearnej. Jest on zrobiony na bazie faktycznie, no tam kiedyś tam była taka, nie wiem jak to się nazywa, czyli baza, gdzie była broń nuklearna, a teraz tam zrobili z tego muzej, ale wszystko zostało, tylko bojowe części zostali usunięte, właśnie sama nuklearna część. A rakety, urządzenia, wszystko i sami miejsca, gdzie byli żołnierze, to wszystko tak jak było, tak i zostało. I tam zjawiło się chyba jeszcze takie wojewoda, military cafe. От, чтобы трафить до того места, то нам потрібно ехать зі сторони, як зі сторони Києва, то Києва, то скрянчить в наліво, обок Ульяновки і їхати в сторону Миколаєва, люб Криму. От, чили траса Ульяновка Николай, то що назива, і на тій трасі скранчить вліво. А зараз то я скранчив вправо, для того, що їхав зі сторони Николаєва. Дорога там нормальна, спокійно можна доїхати. Як їхати від Польщі, то займає по часу їхати через Київ з, ну, от Хелма з півночі Польщі. Чили, то нам вийшло около 5 годин доброї дороги до Києва. І вже направили дорогу від Києва до нас. І там ще около 3,5-4 години від Києва їхали. На всього, як не лічить границі, то около 9 годин. От, і можемо ми трапити до тієї місцевості, де зараз є теж. От вже можна побачити тут місце, де були жовніжі кедись. Тут такий був плац для тренінгу, огородження. От. А навіть тут і готель. Є готель. І це ще. Так, доїхали ми вже. Ну, так як і мовили, можна замкнути, можна побачити там ракету. Зараз я вийду з самоходу і награм то всього там обок брами. От так виглядає музей. Музей зброї нуклеарної. Ну, там навіть ще як то карабін машиновий, чи як то пулемет. От, є пулемет, прожектор, чили все так, як кедись було. Там є охорона, але вже замкнене. Для того до швидку дійсно не трафимо. От, сабскрибуйте хоти, сабскрибуйте наш канал. От, щоб можна було побачити в колейних відтінках, що там є у швидку. От, і то, звісно, там є охорона. Навіть зброню. От. Іди запитати у нас, що там ще діє. Добрий день, вже закрито, так? Ну, можна. Ну так, да, дивись, там написано. Наверно, вже сьогодні ні, вже поздно. Не? Дискусія не так швидко, це 1,5-2 часа. Ну а самим не можна зайти просто так по... Зачайте як-то в другий раз. А до скольки працює? Ну так можна, да, познімати? Тут я з вулиці познімаю. Ага, допоживаю. Угу. Так, охорона, тут і поліція. От, і вже повідомляли нам вже трохи запізно.
А скільки коштує білет? А як для іностранців, то там якась різниця є чи нема? Нема різниці. 80 гривень так виходить. Ага, добре, дякую. От. Коштує 80 гривень з єдної особи. Так. Так, то вигляда, то і для обцекраївців нема іної ціни, чи для всіх зараз 80 гривень, чи то 10 злотих. Тут ще такий додатковий музей броні. От. Написано, или кілометрів з того місця до якого місця є. Лондон, то є 2000 кілометрів. Рим, до Рима 1580. Тут є щільники, які вживали ще в тих ракетах. От, можна собі награвач, нема проблем з тим. Трохи мніші ракети. І от та чорна ракета, то ракета Сатана чи Діабло. От. Ктура була така головна в війську радянському. Ну і зараз навіть ще є в війську радянському. Тут реклама готелю, але готель не тут, а в місті Первомайськ, то за 28 кілометрів. От. І тут адрес сторони інтернетової, бункер і так далі. Ну, чи уж колійним разом приїдемо і поїдемо на екскурсію. От. І втеді я награм такий докладний фільмик, от, а може хтось сам бенже, то запрошам, я тут дуже цікавий. Наразі все, до відзення, до колійних оцінків.